Ви дивитесь «Ранок вдома», час привітати нашого кулінарного експерта. Чабу Бакоша, привіт наш дорогий. Доброго ранку, Ірино, привіт, як ти? Добре, що сьогодні будемо готувати, так? Сьогодні ми приготуємо цвітну капусту у вершковому соусі. Це дуже смачно. Ви, до речі, мене навчили їсти цвітну капусту сирою. Сирою, так? Да. Ну, дуже корисна дуже. Штука. Які так. Інгредієнти нам треба? Інгредієнтів небагато, але дивись на екран. Для приготування цвітної капусти у вершковому соусі знадобиться цвітна капуста – 1 штука, борошно, масло вершкове – 50 грамів, вершки 30% – 150 грамів, сир пармезан тертий – 150 грамів, сіль, перець. Отже, Чава, ми готові на цей сніданок. Без м'яса, без яєць, без нічого. Цвітну капусту розібрав. І відварив. І відварив трошечки. Чаба, вона в тебе вийшла альденти чи кінця, стану розмазня? Ми ще будемо запікати. Чаба, скажи мені, будь ласка, дай мені відповідь. Вона в тебе альденте чи стану розмазня? Альденте. Альденте. Бачиш воно? О, давай, Ірино, от сюди. Ну, око може і... На нього просто поставлю. Добре, хай стікає. Все. І так. Зробимо отакий бешамель вершковий соус. Скажи мені, будь ласка, додаємо от сюди вершкове масло. Вершкове масло. І одразу будемо мішати, правильно? Будемо мішати, да. Додавай сюди, будь ласочка. Борошно. Борошно. Давай, я одразу буду мішати. Угу. От так. Угу. Давай. Ой, ще чуть-чуть. Так, так, іще. Чаба. Все. А пармезан нам на що? Пармезан ми зараз будемо от сюди додавати. Весь? Так. Да. Спочатку вершки, так? А, ну давай, роби щось. Давай, вершки. Я роблю. А, ти робиш вже, так? Да? Я приготувався можна заступати. Можна ще чергу додавати навіть. Вже? Можна ще давай. Одну. Додавати? Додавай. Так, помаленьку, помаленьку. Помаленьку, отак, так. Да. Давай, давай. Давай, давай. Угу, добре. Десь загусає. Ще. Все. Зараз буде загусак. Так. Да. Угу. А ще можна трошки додати. Чого? Давай. Тобто ще я верш. Бачиш, так, да. Треба ще додати. Да, тому що дуже маловато, да. Наливай, наливай, добряч. Да, все? І ще. Все, досить. Все, так. Досить. Угу. І от сюди додавай гостик пармезан. Пармеджано, да. Зараз ще загусне дуже сильно. Нічого правильно, страшного. Воно таке має бути. Отак. Ти дивись, і не розсипаєте? І трошки остав, тому що після запікання ми потім ще посипемо його. Добре? Добре. Да. Ну, досить? Досить. Беремо от нашу цвітну капусту, викладаємо от так сюди для запікання. Ага, молодець. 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 Дякую. Простик. Молодець. Дякую, друже. Все. Я вже знімаю, чеби, почуєш? Давай, знімай. Давай, заливаємо. Знімай і красиво от заливай. От так. Буде то, що треба. О, от такій консистенції повинен бути соус от цей. Що там? Розігріваємо духовочку. А цей соус можна їсти в такому стані? Можна, а чого? Можна. Це, знаєш, так. Воно таке трошки як фондю, мені здається, от на фондю. Ой. Сирне. Фондю. До речі, треба буде приготувати фондю. Фондю? Ти любиш фондю? Я обожнюю фондю. Да? Так, але ніколи не їв. А, ні. Що, реально не їв? Не їв? Ні. Так, все. Давай. А ми солили? Ні. Ні. А давай чи трошки посолимо. Чекай, це в кінці і пармезан, в кінці вже сказав. В кінці чи запікати будемо з пармезаном? Ні, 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 в кінці вже, в кінці, коли добре. Будемо діставати. Не солили взагалі нічого. Да. І воно не те, що не смачне, воно ніяке. Що ж не смачне? Почуху. Ну не солили ми нічого. Не солили? Ні, солили. Ну ми ж посолили його. Посолимо, дай ще. О, можеш ну, дай, зараз спробувати. Да. Це буде смачно, повір. Да, це буде дуже смачно. Тільки пармезану жахнули. Все. І давай відправляємо його в духову шафу. В духову шафу, да. Відкривай. Да. Все. Десь 10 хвилин.
і наша капусточка буде готова. Фантастично. Фантастично. Адже ми такі голодні. А поки що? Ну, ми можемо подивитися рецепт. Рецепт? Так. Рецепт цвітної капусти у вершковому соусі. Капусту розберіть на суцвіття та відваріть у солоній воді. Для приготування соусу слід розтопити масло, покласти у нього борошно, вершки і тертий сир. Посолити, поперчити та варити, постійно помішуючи. Тепер форму для запікання змастіть маслом і викладіть у неї цвітну капусту. Полийте її соусом, запечіть у духовці. Подаючи до столу, посипте капусту тертим сиром. Ну що, Костік? Ну, ще трошки треба зачекати, поки що запечеться. Розкажи щось, може, там анекдот якийсь. Прикольно ти вирішив заповнити паузу за мій рахунок. Я вам скажу, що взагалі ось такий рецепт приготування цвітної капусти дуже популярний у Європі. В Європі. Так. Ну, так, але, запитали, да. Але, знаєш, от ми її поклали повністю цілою, а вони роблять так. Поклали нижній шар. Перемазали. Перемазали. Інший так. Шар перемазали. Ну, третій. Ну, вони ж розуміють. І вони запікають сиром зверху. Ну, ага, тобто, і ще от вони там... натирають. Так, да. Так. Тобто за кілька хвилин до того, як ми її дістанемо, вони беруть, натирають, і вона ще була оця золота шкоринка. Ну, вони ж а ми аматори. Ми аматори? Я б не сказала. Ми професіонали. Ми професіонали. Тим паче з таким щабиком, ну, дивись. З нас трьох ти професіонал, а ми аніматори з чого. Ні. Подивися, яка краса. Боже, яка краса. Так. Одразу? Але вони за рахунок того... Ні, почекай, треба ж витягнути. А ось чобіку. Ось тарілочка. А ти хочеш сюди? Ну, добре. Ти всю хочеш викласти? Давай. Що? Всю викладай. Але бачиш, у нас вони вийшли як грибочки, наче такі. От правда? Боже, яка краса, так. Як грибочок. Шкварчить, подивіться. Наче якийсь радіоактивний дощ пройшов над нею. Та ну ні. Ну що ж ти таке говориш? Прикольно, мені подобається. Ні, воно дуже гарно. А смачно як, друзі. Ой, ви, яка краса. Посипаємо пармезаном. Боже, яка краса. Весь не витрачай. Чого? Того. Все, от. Іринка, ти будеш? Буду. Будеш? А ну, натримай виделку. Дякую. Мені дуже малесенький шматочок. Можеш відрізати? Так, будь ласка. Чаба, ти будеш? Я буду куштувати. Конечно. А з чого ти вирішив, що ти будеш? Забрав. Смачно. А ну, дай мені теж ніж, будь ласка. Я ось такий шматочок малюю. Підсмажено. А гаряче, так? Угу. Дуже гаряче. Навіть якщо для чаби гаряче, угу, Костя, угу, то це... А в нього ж ми знаємо, там вже половина рецепторів до побачення. Там плюс сказали. 90 ставиш, і воно не гаряче, розумієш? То значить, це дуже гаряче. Але гаряче, але тут треба його досолити. Не солоне, так? Да? Угу. Я казав. І вони, до речі, я не знаю, чи ти відварював у солоній воді. В солоній воді, так. Ну, вони прям дуже в солоній воді відварюють. Так, так. Мені здається, взагалі смачно. Можна сирою класти. Чи що? Що? Можна і запікати. Можна, але це довше буде, розумієш? Да. Це буде довше. Швидше її зварити і потім ось так от, ну, запекти її. А це вкусно. Це дуже смачно. До речі, можна не тільки отак цвітну капусту, а можна, можна, знаєш, міксувати. Да, можна і брокколі, да. Можна взагалі міксувати з різними овочами, фруктами, да. Складати таке. І, до речі, я вам скажу, що це дуже-дуже-дуже смачно. Угу. Або можна зробити котлети. Котлети можна зробити. Ой, така смакота. Дякую дуже тобі, дуже смачно. Друзі, ми всім бажаємо смачного ранку вдома і смачного вам сніданку. Такого, щоб вистачило сил на день справжнього супергероя. Рубрика «Бекстейдж» сьогодні занурює нас у марвелівський всесвіт.